перших місць немає, якраз саме для вас. Плита, бачите, гаряча, так що тут чайник є. Зараз посидите, то можете картопельки починати смажити. Можна чайку зробити. Та, запросто таке, картопельки, все, що треба. Все. Мені одну дівчинку таку до спальні може, щоб поприбирати ще заодно. Підете зі мною в спальню трошки? Давайте поки хлопці зроблять вечерю, ми ще там багато чого встигнемо. Скільки ж тої спальні, що від того не буде, правильно? Попрацюємо. Якщо я свого щось... помічницю візьму. А вона також до спальні хоче, так? Да? Вона не до спальні, вона може поприбирати. Поприбирати. О, як чудово. Спальні? Дуже люблю мені поприбирати. Дуже спальні прибирати. Там. Прошу, заходьте. Дякую. Дякую. Добрий вечір. Так.